Без світла і води вже місяць живуть мешканці багатоповерхівки у місті Шпола Черкаської області. Будинок на балансі заводу банкрута. Підприємство у процесі ліквідації, тож будівлю мали б передати у комунальну власність міста разом з усіма мережами. Та місцеві чиновники брати її на баланс не квапляться. Чому? Станіслав Кухарчук з'ясовував. Цю затишну квартиру сім'я Лідії Кунець зробила самотужки з кімнати у відомчому гуртожитку Шполянського заводу запасних частин. На початку 90-х усім мешканцям навіть дозволили приватизувати житло, але з балансу підприємства будинок чомусь не зняли. Увесь цей час люди жили і горя не знали, аж доки кілька тижнів тому завод не почав систематично відключати воду та електрику, адже п'ятиповерхівка на одній лінії з підприємством. Я прийду, вже так було двічі на тому тижню, а кіт теж хоче водички, ну і я хочу хоч чаю попити. Нещодавно підприємство офіційно визнали банкрутом. І зараз триває процес його ліквідації. Ріжуть не тільки станки, а й комунікації. Нам поставили ультиматум, що в обленерго прийшов лист, що завод буде ліквідуватися і буде повністю відключена ця підстанція. За вимогою мешканців електро- та водопостачання до будинку таки підключили, але ненадовго. За законом будівлю має взяти на баланс місто, та чиновники з цим не квапляться. Ольга показує стос документів, де є судове рішення про ліквідацію заводу. І в ньому чітко прописано передати два житлових будинки підприємства в комунальну власність. На даний час комунальну власність на баланс органів місцевого самоврядування наш будинок із мережами так і не переданий. Щоб передати будинки в комунальну власність, необхідно клопотання власників заводу. Але там коментувати ситуацію, м'яко кажучи, відмовились. Та не треба мене знімати, бо зараз камеру розіб'ю і лицо розіб'ю. Блін, не базарте так кучеряво. Диви, то витягни її сюди. То витягни, бо зараз зламаю руку ногу. У Шполянському ж міськвиконкомі й раді взяти будинок на баланс. Але через те, що квартири приватизовані, законодавчо зробити цього не можуть. Тому з заводом домовились тільки про передачу мережі водопостачання. Щоб мати світло, людям доведеться самотужки будувати нову підстанцію. Для цього їм треба створити ОСББ. Фінансами місто обіцяє підтримати. У нас по програмі є співвідношення 60% – це місцевий бюджет, 40% – власники квартир. Але ж на сьогоднішній день немає жодних ні кошторисів, ні сум, про які б йшла мова. Вартість нової підстанції щонайменше 2 мільйони гривень. Та люди побоюються, що створивши ОСББ, залишаться наодинці з цим будівництвом. Міським чиновникам вони не вірять. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.